мабуть, чули останню заяву Путіна, коли він вже публічно ставить під сумнів всі кордони, які були сформовані в Європі після Другої світової війни. Так, під час свого виступу в Кремлі він поставив під сумнів, що неправильно, з його точки зору, був переданий Україні Донбас. По-перше, Путіна ніхто не питав, коли формувалися кордони нашої країни. А по-друге, такі публічні заяви – це пряма політична, скажімо так, база для військової агресії проти нашої держави. Це керівник країни, який ставить під сумнів всі кордони Європи, які були сформовані після Другої світової війни. І це безумовна форма прояву агресії. І відповідь у нас повинна бути не шляхом якогось активного піару, а шляхом зміцнення нашого оборонного потенціалу. І саме виробництвом тієї зброї, яка зможе стримати агресора.